Як ви знаєте, по 201-му виборчому округу в місті Чернівці був обраний народним депутатом Микола Трохимович Федорук. І в Верховній Раді 8-го скликання він є головою підкомітету з питань місцевих органів виконавчої влади та територіального устрою. А так само з питань комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. З початку своєї роботи в Верховній Раді 8-го скликання Микола Трохимович зареєстрував 16 законопроєктів. Три з цих законопроєктів є авторські. І так само Микола Трохимович подав два депутатські запити. 11 законодавчих ініціатив Миколи Трохимовича, вони вже стали чинними актами і вже підписані президентом України. Вони в більшості стосуються перейменування, зміни меж та категорій населених пунктів. На усі подані Миколою Трохимовичем запити вже отримано відповіді. З початку роботи Микола Трохимович 17 разів виступав в стінах Верховної Ради і голосував 1013 разів за і проти 14 разів. Всього від початку роботи Микола Трохимович пропустив 6 пленарних засідань та одне засідання комітету. Що стосується роботи з зверненнями громадян, виборців 201 округу, то у Миколи Трохимовича діє одна громадська приймальня, яка знаходиться за адресою вулиця Щербанюка, 43, в приміщенні 14-го ЖРЕПу. І за час роботи громадської приймальні нової кандидації Верховної Ради на прийом до народного депутата прийшло 121 громадянин, і отримано 50 колективних та індивідуальних звернень. За підсумками цих звернень Микола Трохимович написав 48 депутатських звернень. Загалом звернення, звичайно, оскільки більшість мешканців міста Чернівці все ще пам'ятають Микола Трохимовича більше як міського голову Чернівців, і тематика звернень вона є відповідною, вона в основному стосується якихось місцевих проблем, які більше входять в компетенцію міської ради. І тому більшість звернень, які надходять від громадян, Микола Трохимович перенаправляє на розгляд до міської ради. Так само, звичайно, звернення, тематика звернень така сама, як і в інших, по наданню матеріальної допомоги, по ремонті доріг, допомозі учасників АТО і тому подібне. Я взагалі вважаю, що депутатські запити чи депутатське звернення практично одне і те ж. І краще, і дуже краще швидше дати депутатське звернення, ніж чекати там, поки оголосять депутатський запит. Хоча на це, можливо, і зверну увагу, тому що багато питань, які звертаються, вони не вимагають депутатського запиту. А краще написати депутатське звернення, це все рівно відповідь там є від відповідного міністерства чи органу влади. Комунікуємо ми безпосередньо є не тільки ті, що дали питання по приймальні, а такі суттєві ґрунтовні пропозиції, які закон підтримати, які не підтримати, надходять із Чернівецької міської ради, від юридичного управління, від департаменту містобудівного комплексу земельних відносин, від фінансового управління, для того, щоб орієнтувати. І коли ми приймаємо рішення на фракції, як підтримувати той чи інший законопроект, в тому числі ми враховуємо і думку цього. Що стосується відсутності, то я у нас в Верховній Раді такий порядок, щоб знали. Якщо є відрядження не в складі офіційної делегації Верховної Ради, а в іншій делегації десь є відрядження, під час пленарного тижня, то депутат пише заяву за свій рахунок. І я от перебував в відрядженні в Норвегії, якраз ці 4 пленарні засідання, і один комітет був пропущений. Все інше ми організовано, Максим Юрійович за себе скаже. Ось, я думаю, що комунікація вона потрібна, але ви правильно підмітили, що дається в знаки те, що більшість звернень, які йдуть особливо по чернівцям від громадян, стосуються діяльності Чернівецької міської ради, Чернівецького міського голови.